концепція кругової оборони міста Суми, яка включає в себе побудову через зводно-опорні пункти. Що собою являє зводно-опорний пункт? Додатково у нас передбачені окопи для місця ведення вогню, для БМП, бліндаж концепція, де військові... Це вогнева споруда для ведення кругової оборони. Взагалі опорний пункт – це на місцевості набор фортифікаційних споруд для ведення кругової оборони у цій місцевості. Це проєкт центрального проєктного інституту Міністерства оборони. Це погоджено. Отут знаходиться капонір для танка. Це клас універсальна фортифікаційна споруда для складу, для стабілізації поранених, для укриттів.